візитною карткою більшості сучасних країн є Конституція. Вона визначає державний устрій, гарантує стабільність, захищає права громадян. Основний закон, що встановлює внутрішні порядки, водночас віддзеркалює політичну зовнішність країни. Історія вітчизняного державотворення фрагментована, уривчаста і відносно коротка. Чимало законів, що регулюють життя сучасних українців, залишилися у спадок від Радянського Союзу, а багато нових – недосконалі або сповнені суперечностей. Про що на такому тлі може повідати іноземцеві наша Конституція? Чи повинні знати громадяни її положення? Чи може існувати сучасна держава без основного закону? Здавна люди створювали системи правил, які б визначали успішні взаємостосунки у спільноті, встановлювали міру відповідальності та обов'язків правителів і підлеглих. З часом зміст цих постулатів змінювали або вдосконалювали, а деякі ліквідовували. У певний історичний час назріла необхідність привести до певного ладу діючі закони, тобто здійснити кодифікацію. Головним мірилом стали Конституції. Ідея створення Конституції як основного нормативно-правового акту для будь-якої держави, вона має вже кількасотрічну історію. Можна говорити, що в часи просвітництва, це 18 століття, ця ідея набула такого філософсько-правового оформлення, тобто спочатку, як водиться, правники і філософи виписали саму ідею. Ну, а вже, власне кажучи, її реалізація почалася з кінця 19 століття і далі, з кінця 18, перепрошую, століття і далі вже ми можемо говорити про такий серйозний конституційний. Прообразами сучасних конституцій були збірки законів, що діяли в окремих грецьких містах-полісах. Пізніше так називали окремі розпорядження, які видавали імператори стародавнього Риму. Першою офіційною вважають Конституцію Сполучених Штатів Америки, яку прийняли 1787 року. З незначними поправками вона чинна і донині. Через 12 років затвердили першу європейську конституцію у Польщі. В українців є також документ 18 століття, який дехто вважає прообразом сучасної конституції. Її автором був Пилип Орлик. Велика кількість фахівців справи, вони вважають, що це взагалі перша конституція саме ось такого сучасного зразка. Тобто конституція в тому вигляді, в якому ми вкладаємо наше розуміння в це поняття. Ну, в першу чергу, найважливіша річ, яка була присутня в тій конституції, це поділ на три гілки влади. Тобто, відповідно, законодавча, виконавча влада і судова влада. Ось цей принцип там було закладено, ясно, тогочасною мовою все воно подавалось. Однак, можна говорити, що це був такий готовий документ, за яким могла жити тогочасна держава. Країни Західної Європи успадкували правничу традицію Римської імперії. Британська конституція ще у 13 столітті встановила принцип презумпції невинності та проголосила недоторканою приватну власність. Протягом багатьох століть у громадян формувалося глибоке почуття поваги до закону. У Московському князівстві та Російській імперії про підлеглих та їхні права не згадував ніхто. Крім того, епоха Ренесансу примножила інтерес до особистості, її бажань та інтересів. У православних країнах, де релігія слугувала швидше інструментом впливу в руках авторитарних політиків, людина залишалася безправною. Український народ тривалий час все-таки не мав своєї держави і знаходився в орбіті різних держав. Там Російська імперія, Австро-Угорська, Річ Посполита. І сторіччями в українців, мені здається, вироблялося і десь на там рівні підсвідомості зафіксувалося таке зневажливе і необов'язкове ставлення до закону. Ну, ніби як чужа держава, чужий закон не своє, а значить не обов'язкове.
І тепер це з нами зіграло злий жарт, тому що коли ми вже маємо свою державу, свій закон, і коли його треба виконувати, якщо ми хочемо жити в нормальному, здоровому, з перспективою розвитку суспільстві, якраз нам і бракує оцієї поваги, оцієї правової культури, оцієї правової традиції. Після Пилипа Орлика українці двічі намагалися затвердити власний основний закон. В останній день існування Центральна Рада України прийняла Конституцію Української Народної Республіки, яка затверджувала парламентську республіку. Тоді ж, 29 квітня 1918 року, Павло Скоропадський розпустив парламент, проголосив себе гетьманом всієї України та видав закони про тимчасовий державний устрій України. Однак, боротьба за українську державність закінчилася поразкою, і протягом наступних 70 років українці жили згідно положень радянської конституції, яка декларувала, однак нікого і нічого не захищала. 1991 року Україна здобула незалежність і тільки після 5 років дискусій та суперечок прийняла власну конституцію. Незважаючи на деякі протиріччя та недоліки, міжнародні експерти вважають її довершеною та якісною. Українські законодавці останніми на пострадянському тлі прийняли головний закон країни. Довго сперечалися як довкола вузлових питань, так і з приводу незначних дрібничок. Більшість істориків схиляється до тієї думки, що такий довгий проміжок 91 по 96 рік до прийняття Конституції був обумовлений дуже гострою боротьбою між якраз різними гілками влади – президент і Верховна Рада. Це було замкнене коло. Виходило так, що ця боротьба ставала чим гострішою, оскільки не було Конституції, де були чітко виписані права, повноваження цих гілок влади. Ну і в свою чергу кожна з гілок влади намагалася прийняти Конституцію у варіанті, який був вигідний їм. Тобто суперечки точилися навіть з таких, здавалося б, пересічним громадянам банальних речей, як, скажімо, назва держави – Україна чи Республіка Україна, не кажучи вже про те, буде це президентська республіка чи буде це парламентська республіка. Українська конституція має ряд недоліків, вважають спеціалісти. Багато положень затвердили, не розробивши чіткого механізму впровадження їх у життя. Існує багато суперечностей. Помилування президентом. При тому, що в конституції чітко записано, що функція правосуддя належить в Україні тільки судам, ну, все-таки залишається момент, де президент одноосібно фактично, ну, правда, з подання комісії, яка при ньому існує, може винести своє рішення, відпустити людину чи не відпустити. Має вона відбути покарання чи не має відбути. Пресловута процедура імпічменту. Вона в загальних рисах описана, чіткої процедури не існує. Чому не існує, це вже інша розмова такого більш політичного характеру. Але навіть і варіантів, проєктів цієї процедури жодна із політичних сил, яка існує сьогодні в Україні, не пропонувала. Успішною вважається та конституція, що зазнала найменше змін. Зрештою, чи можна вносити поправки до головного закону, що регулює основні принципи здійснення влади Україні? Як довіряти державі, що періодично змінює основні правила гри для власних політиків? Американська конституція існує понад 230 років, і за цей час експерти нараховують понад 1000 спроб внести поправки до конституції. Але по факту поправки були такі. У 1791 році перші 10 поправок, вони стосувалися винятково прав людини. І наступні 17 років впродовж 200 років. Так? Тобто ми можемо говорити, що американці дуже дбайливо підходять до Конституції, дуже обережно до внесення змін. В українському варіанті після прийняття Конституції 96-го року двічі фактично відбувалися зміни. Перше – це 2004 рік, так звана політична реформа, яка супроводжувала події помаранчевої революції. Та зміна означала, що Україна перетворювалася з президентсько-парламентської на
парламентсько-президентську республіку. Тобто це означало звуження прав президента, це означало розширення прав парламенту. Однак вступив в дію ці зміни тільки в 2006 році, і до 2010 року ми жили, скажімо так, в умовах цієї конституційної реформи. У 2010 році держава повернулася до Конституції 1996 року, що проголошувала Україну президентсько-парламентською республікою. Нині Конституційна асамблея напрацьовує наступні зміни. Більшість міжнародних спостерігачів вбачають такі дії вітчизняних законодавців політично мотивованими. Ми знаємо, що Америка – одна з тих країн, де Конституція реально виконується. Але при цьому дуже показовим є той факт, що передусім Конституцію добре знають ті, хто при владі. Тому що, от, наприклад, в тексті української Конституції є другий розділ, і називається «Права, свободи та обов'язки людини громадянина в Україні». І там понад майже 50 статей, із них 44 статті – це наші права. І тільки все решта – це наші 4 ще статті – це наші обов'язки. Так от, про обов'язки нам регулярно нагадують, а про права ми маємо вже сьогодні самі згадувати. Згідно останніх соціологічних опитувань, 45-50% рівнян не вірять жодній владі, центральній чи регіональній, так само, як і політичним партіям. За допомогою для вирішення особистих питань вони не звертатимуться до чиновників. Дивно, як для країни, де в основному законі чітко задекларовані широкі права громадян. Чи може та чи інша країна жити без Конституції? Наскільки імперативним, обов'язковим є поняття Конституції для країн, які будують демократію чи які вже її побудували? Сучасна Британія Конституції немає. Немає, як і немає її Ізраїль. І тим не менш ми асоціюємо слова і Англія, очевидно, назва держав Англія, Ізраїль з тими державами, де закони виконуються. Ось виконання законів – це для мене велика внутрішня дискусія. Треба закони вибудовувати в якусь піраміду під назвою Конституція, чи вистачить виконання законів як таких? Якщо Конституція – індикатор успішності, то згідно української, ми одна із найуспішніших демократій світу. Чому ми посідаємо перші місця серед корумпованих країн світу? Чому хабар бере гору над законом? Брак правової культури, низький рівень активності громадян, а подекуди безпорадність і навіть заангажованість судової влади нівелюють значення Конституції. З іншого боку, її недоторканність та безумовне виконання положень забезпечить стабільне політичне майбутнє України та її громадян.